Цими днями на військові збори офіцерів запасу відбула група резервістів з обласного військкомату. Їх проводжали і наші кореспонденти. Це звичайний навчальний збір для перепідготовки офіцерів запасу. На Вінницькому полігоні відбуватиметься навчання екіпажів бойових підрозділів розрахунку. Переслідується більш така політична мета – це показати Російській Федерації, що у нас є навчені і військово-навчені резерви, які в короткий термін здатні зібратися і дати відсіч агресору. Актуальним є питання набору на контрактну службу в Збройні сили України. Є в нас на території області зараз 4 військові частини, які ще докомплектовуються, тому поки є вакантні місця, будь ласка, звертайтеся в військові комісаріати, оформляйте особові справи, працівники військових комісаріатів нададуть повну допомогу. На добре навчання резервістів поблагословив священник. Офіцери побажали щасливої дороги і скорого повернення додому.